Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Близько 100 ветеранів російсько-української війни прийшли під стіни Тернопільської облдержадміністрації. Вони зібралися на акцію «Ні капітуляції», повідомив керівник обласного штабу правого сектору Назар Сарабун. За його словами, ветерани написали лист з вимогами скасувати переговори в нормандському форматі до президента України Володимира Зеленського. Лист передали заступнику голови облдержадміністрації Юрію Юрику. Акція розпочалася під стінами облдержадміністрації о 10-й годині. Із прапорами йдуть ветерани добровольчого українського корпусу. Віктор Тарасенко – доброволець. Майже рік був на війні. Розповідає, чому ветерани ініціювали цю акцію. Два слова можу сказати – ні капітуляції. Проти політики теперішнього уряду, теперішнього головнокомандувача, яка направлена на здачу наших територій, які були великою кров'ю відвоювані, отримані, тепер планується відведення військ. Значить, ми проти цього. Петро Касянчук – ветеран російсько-української війни. Служив у Збройних силах України за контрактом. Я рахую, що неправильно від військ зараз відійти, це зрадити пам'ять тих пацанів, які там лишилися. Один із організаторів акції – ветеран російсько-української війни, керівник обласного осередку організації «Правий сектор» Назар Сарабун. Він зачитує звернення до обласної влади, яке мають передати президенту та депутатам Верховної Ради України. Ініціювати засідання Ради безпеки з метою виконання зобов'язань будапештського меморандуму, прийнятого підписантами, на противагу нормандському формату. Ми отримали одного з депутатів, до якого також будуть запитання, коли він обіцяє. Звернення підписує голова громадської організації «Об'єднання бойових побратимів» Ігор Войцехівський. Ми категорично проти, як і всі ветерани, справжні ветерани, проти будь-яких капітуляцій, здач територій, домовлянь з ворогом. Підписи тільки почали ставити, я підписався від імені громадської організації, оскільки я її очільником, але там може підписатися будь-хто бажаючий. До учасників акції вийшов заступник голови облдержадміністрації Юрій Юрик. На запитання, що будуть робити зі зверненням, відповідає. Передамо далі за адресою, куди воно скеровано. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нормандський формат – це тип зустрічей у чотиристоронньому форматі Україна, Німеччина, Франція, Росія щодо вирішення збройного конфлікту на сході України. Назва походить від зустрічі глав цих чотирьох держав, яка вперше відбулася 6 червня 2014 року в Нормандії. На цих переговорах погодили питання розробки дорожньої карти впровадження мінських домовленостей. Сьогодні мають обрати міру запобіжного заходу тернополянину, який вимагав у підприємця-забудовника 25 тисяч доларів та 237 квадратних метрів нерухомого майна у багатоквартирному будинку. Вчора його затримали працівники Тернопільської прокуратури разом з Службою безпеки в Тернополі. Про це повідомив речник обласного управління Служби безпеки України Петро Королюк. Він мав бажання отримати за неперешкоджання підприємцеві у спорудженні багатоповерхівки у місті Тернополі. У випадку невиконання цих вимог він погрожував підприємцеві розправою. Правоохоронці задокументували факт передачі грошей у одному з закладів громадського харчування міста Тернополя і затримали зловмисника. Наразі йому оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Стаття передбачає ув'язнення від 7 до 12 років з конфіскацією майна. На 85% готова водна арена в Тернополі. Такий висновок сьогодні зробили представники Міжнародної федерації каное Адан Алієв та Мартін Марінов. Вони приїхали до Тернополя зі швейцарського міста Лозанни, щоб підготувати ліцензію Тернопільському веслувальному каналу для проведення на ньому міжнародних змагань наступного року. Ми знаходимося поблизу Білецького мосту, де будують водну арену Тернополя. Сьогодні до нашого міста приїхали представники Міжнародної федерації та Національної федерації водного спорту, і вони тестують першу чергу будівництва. Представники Міжнародної федерації каное знайомляться з будівництвом, вивчають проектну документацію.
Тут дуже хороша локація і можливо проводити міжнародні змагання ICF, чемпіонати світу, кубки світу. І проект дуже хороший. Представник Міжнародної федерації каної Аднан Алієв підсумував: водна арена в Тернополі готова на 85%. Він назвав, що потрібно доопрацювати. Тут бракує відвідного каналу, який найголовніший. Далі щодо вишки треба доробити. Переробити кілька моментів. Ми вчора це обговорювали, Мартін помітив. Основа основ – це другий відвідний канал. Ще пастки, які потрібно. Думаю, організатори їх розставлять. Це важливо для проведення змагань. Стартова система і також все за проєктом виглядає класно. Якщо реалізують проєкт, все буде відмінно. Головний тренер національної збірної Юрій Чебан розповів, Тернопільський водний канал має перевагу перед Київським і Дніпровським у геолокації. За його словами, міжнародні ветеранські змагання з веслування на байдарках планують на вересень наступного року. Ветеранський чемпіонат світу планується приблизно до 1000 учасників. І ще плюс сюди ж ми можемо додати глядачів. Тобто природньо, що глядачів буде немало. Якщо міська влада підключиться і розкрутить цей захід до рівня національного значення, то глядачів буде не менше. Більше про будівництво водної арени дивіться о 17-й годині. У Тернопільському обласному онкологічному диспансері відкрили мамологічний кабінет. Діагностуватимуть рак молочної залози за допомогою цифрового мамографа та комп'ютерного томографа. Вартість медичного обладнання, за допомогою якого проводитимуть обстеження, 900 тисяч гривень. Його в якості благодійної допомоги онкодиспансер отримав від американської благодійної організації «Радіологи без кордонів» та проєкту «Together for Ukraine» – «Разом для України», повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. Вони нам подарували один з таких найкращих апаратів. Я навіть не знаю, чи в Україні є таке обладнання. Це мамограф разом з комп'ютерним томографом. Тобто цей апарат дає можливість проводити зрізові фотографії. Орієнтовна вартість його приблизно десь біля півмільйона доларів. Тобто це дуже дорогостоючий апарат, дуже потужний. Фірми такої навіть я не знаю, чи є, як я вже повторяюся. В них єдина умова, що всі пацієнти мають обстежуватися безкоштовно. Тобто вони проводять такі благодійні акції тільки для того, щоб пацієнти отримали безкоштовну медичну допомогу. Тому, якщо сьогодні він буде працювати, це буде безкоштовна послуга. Більше про це дивіться о 17-й годині. Сьогодні в Тернополі встановили рекорд України – найбільша та єдина колекція артбуків. Це мистецькі книжки ручної роботи, створені за допомогою різних технік виконання. Виготовляли їх працівники 12 місцевих бібліотек. Наразі колекція налічує 69 артбуків. Сертифікат про реєстрацію рекорду директорці Тернопільської бібліотечної системи Світлані Козелко вручив представник Національного реєстру рекордів Павло Горішевський. В Україні такої колекції артбуків дійсно немає, і тому Національний реєстр рекордів України зареєстрував рекорд найбільшої колекції артбуків – 69. Була проведена експертна перевірка, чи є щось подібне в Україні. Виявилося, що такої колекції артбуків, оригінальних, виготовлених вручну і, головне, різнопланових, немає ще ніде. Було нараховано 69 артбуків, сьогодні я перераховував, так їх і є, 69. І Національний реєстр рекордів зафіксував цей рекорд. Все дуже просто, але надзвичайно важко і складно було це зробити, адже кожний артбук – це, по суті, витвір мистецтва. Можливо, зараз ми ще так цього повністю не оцінюємо, але я думаю, що років через 100 про це скажуть, що це були витвори високого мистецтва. Ідея створення артбуків з'явилася в 2011 році.
Ну, думали спочатку завжди, що це буде одна з форм, як залучити до читання дітей. Ми дуже часто проводимо екскурсії в бібліотеках, і ми розуміємо, що, можливо, та чи інша постать, коли просто ми будемо показувати в друкованому варіанті, не завжди привабить нашого читача. А коли ми зробимо, всі сторінки будуть в іншому виконанні, коли буде це яскраво ілюстровано, коли буде тут там якісь цікавинки для дітей, вони більше будуть брати цю книгу. Чим оригінальні книги-артбуки? По-перше, що це книги в єдиному примірнику, вони не знаходяться для продажі, вони знаходяться і є власністю наших міських бібліотек. Друга унікальність, що кожна книжка виконана в різних техніках виконання. Тобто це не є поліграфія, це не є стандартні книжечки, це ручна робота, вона дуже дорого оцінюється. Вчора під час відкриття 9-го фестивалю «Бібліофест» в Українському домі «Перемога» бібліотекарі встановили рекорд Тернополя із найбільшої кількості артбуків. Його внесли до книги рекордів Тернополя. Це 41-й рекорд міста, повідомила керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17-й.